пам'ятний постамент Джура відкрили сьогодні у селі Лісоводи Городоцького району. Його розмістили на території місцевої загальноосвітньої школи. Над скульптурою близько 3 місяців працювали 2 майстрів із Кам'янця-Подільського. Її виконали із заліза. Це досить стійкий матеріал, і він сучасний. Тобто в Україні це поки що ще одиниці. Так, і люди мусять звикати до нового матеріалу. Спочатку це мав бути пам'ятник загиблим бійцям, але з огляду на розміщення, це школа, це юні люди, це наше майбутнє, діти. І не хотілося робити дуже таку якусь історію сумну. Ми зробили такий, на мою думку, якийсь позитивний такий образ захисника батьківщини. Уся 3-метрова скульптура складається із 1000 елементів і важить близько 100 кілограмів. На відкриття нового пам'ятника біля школи зібралися жителі села Лісоводи. Серед них – батьки та діти, які тут навчаються. Хто такий Джура? Треба любити Україну. От тих маленьких Джур виростає. Не знаю. Хто такий Джура? Не знаю. Це хлопчик, який носив козаком зброю. Маленький, 12 років десь. Скульптура Джури стала частиною нового арт-скверу у Лісоводах. Облаштовували його батьки та вчителі місцевої школи. І облаштовували, і створювали дизайнерський пагорб, і траву копали, і садили, і поливали, і замітали, і прибирали, і землю розносили, все робили. Територія арт-скверу – 600 квадратних метрів, частину площі виклали плиткою, яка відтворила подільський орнамент. Гроші на створення скверу та скульптури Джура виділив благодійний фонд «Міст» імені Михайла Савенка. Ви тут бачите, що має місця, де планується продовження цього. Тому арт, чому? Тому що тут будуть розміщені арт-об'єкти. Це насправді не пам'ятник, це символ, це вироб мистецтва. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.